Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Третя партія пакунків малюка, 420 наборів, надійшла на Тернопільщину. Ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Стадниковій, 1 у Тернополі вийшли на збори через те, що ремонт дороги на цій вулиці призупинили. Катакомби, просто катакомби. Не треба було починати, якщо не було коштів в кишені. До Дня працівника освіти у Тернополі нагородили 37 педагогів. Вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро. На Тернопільщину надійшла третя партія пакунків малюка, це 420 наборів. Вчора надійшло 112 бейбі-боксів, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. На сьогодні ми розподілили відповідно до потреби між районами області та містом Тернополем. І ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. На сьогоднішнє, на вчорашнє число народилося дітей з 1 вересня і виписано з пологових будинків 692 дитини. На сьогоднішній день ті, що виписані, ще не всі отримували, не отримали, але процес йде. Це відео за 14 вересня цього року. Тоді на Тернопільщину надійшла перша партія – 247 бейбі-боксів. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Загалом це 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону і коштує вона 5 тисяч гривень. І також на цьому етапі угода укладена між обласною адміністрацією і Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Стадникової, 1 у Тернополі вийшли на збори на вулицю через те, що ремонт дороги біля їхнього будинку призупинили. Так зараз виглядає ділянка дороги на вулиці Стадникової, 1 у Тернополі. Близько 18:30-40 мешканців багатоповерхівки на цій вулиці вийшли на збори. 11 липня почали роботу. От депутат обіцяли, що буде ці роботи завершені на протязі 2 місяців. От і бачите, що позривали, а зима йде, не дай Боже, снігу не зайде. Ні швидка допомога, ні таксі. Та ні, взагалі не буде під'їзду. Дайте того снігу, метри снігу, то буде каш. Катакомби, просто катакомби. Мені то все одно, тому що я не з колясочкою, не це. Я ще пройду по дорозі, але тут же ж багато людей, які іменно залежать від цього. Іменно залежать. Ні швидка не може не проїхати, нічого. Це просто жах, це дуже незручності. Не треба було починати, якщо не було коштів в кишені. Ми ніхто не йдемо в магазин, коли у нас немає коштів в кишені. Поспілкуватись із мешканцями багатоповерхівки прийшов помічник депутата 14-го округу Тернопільської міськради Ліни Прокопів Олександр Калашник. Через брак коштів роботи призупинилися. Якщо я не помиляюсь, вже десь от в середині вересня. Але є підтверджені джерела інформації, що завтра вони відновляться. І найближчим часом будемо просити, будемо впливати певним чином, щоб ті роботи чим пошвидше завершилися. Через дощ люди розійшлись. Тисячі 100 літрів спирту вилучили працівники податкової міліції у чоловіка, який перевозив його без документів. Про це сьогодні повідомив начальник штабу оперативного управління обласного управління фіскальної служби Юрій Парило. За його словами, це сталося на вихідних, конкретну дату не називає, через таємницю слідства. За словами Юрія Парила, з цієї рідини можна було б виготовити 15 тисяч пляшок горілки. Якщо перевести по-простому гроші, то втрати бюджету лише от від продажу цієї незаконно виготовленої горілки перевищували десь 1400 тільки акцизного податку, лише акцизного податку. Ну, різкий запах спирту від рідини, але ми зобов'язані провести дослідження, ініціювати дослідження, щоб дати правильну правову оцінку діям людини. Це не від нас залежить, експерт так само не зайнятий, ми надіємося, що якомога швидше.
Також Юрій Парило розповів, що працівники фіскальної служби дізнаються, звідки чоловік брав спирт і як збирався його збувати. Інформацію про чоловіка, у якого вилучили рідину, Юрій Парило надати не може через таємницю слідства. Ми і надалі відстежуватимемо цю тему. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось судове засідання за позовом депутата обласної ради Олександра Башти до патрульної поліції про відшкодування моральної шкоди через складені на нього у листопаді 2017 року протоколи за порушення правил дорожнього руху, що, за його словами, ганьбить його репутацію. Він вимагає відшкодування у сумі 85 тисяч гривень. Засідання, яке розпочалось о 10 сьогодні, тривало понад півтори години. Наступне слухання справи, повідомив Олександр Башта, відбудеться 5 листопада. Суддя Братасюк сьогодні заслухав пояснення сторін і з'ясував для себе певні моменти. Наступне засідання призначено на 5 листопада, і на якому я ще додам певні докази того, що поліцейські системно мене переслідують і упередження до мене ставляться. Сьогодні відбулося четверте чи п'яте засідання з Тернопільського міжнародного суду по відшкодуванню мені моральної шкоди, нанесеною 13 протоколами, які виписав на мене поліцейських через порушення правил дорожнього руху, і які були всі скасовані Тернопільським міськрайонним судом. Оці от всі постанови скасовані, і мені нанесена іміджевий втрати. Я публічна особа. Почалося все з скромних 20 тисяч, але коли поліцейські почали затягувати процес, почали його від в будь-який спосіб навіть по можливості анулювати, я з кожним їхнім затягуванням робив ставку на 20 тисяч більше. На сьогоднішній день ставка 85 тисяч, вона обумовлена середньою зарплатою поліцейського за рік часу. Тому що цей процес уже рік часу, і я витрачаю купу часу. Речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига сказала, що до рішення суду коментувати ситуацію у поліції не будуть. Зазначу, конфлікт між депутатом облради Олександром Баштою і правоохоронцями виник ввечері 21 листопада 2017 року у Тернополі біля будівлі пенсійного фонду на вулиці Замковій. Тоді Олександр Башта повідомив нам, що агресивно поводився із поліцейськими, бо був знервований тим, що вони довго їхали на виклик. Зараз ви бачите кадри за 21 листопада 2017 року. Олександр Башта сидить у своєму авто. Чуй, чому вона заспокоїлася? Затримуй його, затримуй напад на працівника поліції. Чуєш? Напад на працівника поліції. Це взагалі, яке це? Це не подобство, пам'ятаєш? Саша, опусти його волосся! Це поліцію, Саша. А повираєш? А будеш мені брати руку? Заберіть, поможіть, що ви дивіться. Я його забираю, що ви забираєш. Посиди вже. Напусти його! 22 листопада інспектор патрульної поліції Юлія Карпенко повідомила нашим журналістам, що депутат обласної ради Олександр Башта зловив її за волосся і насильно зірвав нагрудний жетон. Про побиття також заявив напарник Юлії Карпенко, інспектор поліції Ігор Лукачик. Тоді наші журналісти робили про це матеріал. Розслідування за цим фактом проводили працівники Тернопільського відділу поліції. П'ятирічний водій «Пежо», який сьогодні травмувався внаслідок ДТП біля Смаківців, перебуває у відділенні політравми лікарні швидкої допомоги. Про це нам повідомив головний лікар цього закладу Ярослав Чайківський. За його словами, пацієнт при свідомості, загрози його життю немає. У 22-річного водія «Рено» був розрив селезінки, його прооперували, і зараз він перебуває у реанімаційному відділенні, повідомив Ярослав Чайківський. Зазначу, сьогодні о 10:30 на трасі Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка біля Смаківців зіткнулись дві автівки – «Рено Кліо» і «Пежо», повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, внаслідок аварії до лікарні доправили водіїв обох автівок. У водія «Пежо» – черепно-мозкова травма, струс мозку і забійні рани голови. 22-річний водій «Рено» отримав струс мозку і закриту травму живота. Три
37 педагогів області до Дня працівника освіти нагородили грамотами і годинниками у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Також нагородили 5 педагогів нагрудними знаками Василя Сухомлинського. Відзнаки отримали вчителі, чиї учні успішно здали ЗНО, і педагоги, які працювали над створенням нової української школи. Богдан Будинчук розповість більше. В обласному театрі збираються педагоги області. За 3 хвилини нагородять 37 вчителів. Вчителька Наталія Грушко отримала нагрудний знак Василя Сухомлинського. 24 роки викладає математику та інформатику в Залішицькій державній гімназії. Думаю, що вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро і сіяти розумне і вічне. І нагорода, яку я отримала сьогодні, для мене дуже знакова, тим більше, що цей рік Сухомлинського. Його фраза «серце віддаю дітям» такою, напевно, повинна бути кожна особистість учителя, який йде до школи, до дітей. Також нагороджували грамотами колективи шкіл, учні яких успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Відзнаку отримав директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський. Ми протягом усіх років, відколи зовнішнє незалежне оцінювання введено в нас в освітній процес, стараємось підтримувати марку не тільки свого закладу, а й марку Тернополя і нашого тернопільського краю. Нам це вдається. Звичайно, це кропітка, це повсякденна важка праця, та як і всіх навчальних закладів. Ось, ну, я думаю, що це достойний результат і кожен рік працюємо над тим, щоб його покращувати. Годинником та грамотою за багаторічну сумлінну творчу працю нагородили директора Залішицької державної гімназії Олександру Войчишин. Сьогодні зібралися на святі сучасні вчителі, відповідальні надзвичайно, ті, що горять бажанням навчати, ділитися своїм досвідом і це передавати і своїм колегам, але й дітям насамперед. Дякую за поцінування, дякую справді, що уважили і мене, і мій колектив, адже я представляю колектив гімназії, який є високопрофесійним, який разом, гуртом ми даємо ці знання, створюємо умови, освітнє середовище, яке є високомотиваційним. І тому мені дуже приємно зараз представляти свій заклад також тут, на святі. Нагородили 37 педагогічних працівників та 3 колективи. Цьогоріч ми нагороджуємо 3 педагогічних колективи, які по рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання війшли в трійку найкращих. Це перше. Нагороджуємо педагогічних працівників, які для Тернопільської області підготували дітей, які мають максимальний бал зовнішнього незалежного оцінювання. Це 200 балів. Нагородили педагогічних працівників, які пілотували протягом 17-18 навчального року нову українську школу. Адже тільки завдяки їм ми бачимо ті успіхи, які ми можемо досягнути. Ми знаємо, що Всесвітній день вчителя ми відзначаємо 5 жовтня, тому в переддень ми святкуємо на обласному рівні. І зрозуміло, що 4 та 5 святкують День вчителя у районах, об'єднаних територіальних громадах і містах обласного значення. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. І це всі новини на сьогодні. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Марія Котенко. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.